Всім привіт! Сьогодні 17 грудня 2023 рік, Київська область. І сьогодні хочу вам показати декілька сортів мандаринів. Мандарини, клементини вже поступово, ну, я б сказала, не так, щоб поступово, а навіть деякі гуртом починають дозрівати. І треба вже їх показувати, бо я їх так обриваю трошки. І небагато вже залишилось. Наприклад, я... Ну, так вийшло вже, що я не показала вам Івасакі, Окіцу і Аварі. Просто їхала до Києва, і так вийшло, щось не встигла я, обірвала, внукам своїм відвезла, і ось не показала. Я не думаю, що це так дуже-дуже страшно, бо ці сорти, вони розповсюджені, і хто багато цитрусоводів, їх демонструють. І навіть в мене колись я показувала вам ці три сорти. Просто хочу нагадати, що Івасакі, Аварі, Окіцу теж дуже за смаковими якостями класні сорти, але ж все ж таки Івасакі мені подобається більше. Він дуже ранній, він дуже врожайний, він самий-самий ранній сорт. Івасакі в мене плодоносить, і, ну, єдине, був такий рік, що мало він зав'язав, але, в принципі, врожайний стабільно, ось, і стабільно він дуже-дуже рано визріває. Плоди достигають рано, і більш місяця вже, мабуть, мені здається, вони починали дозрівати. Точніше, я вам хотіла сказати не так. Івасакі я обірвала раніше, а десь приблизно через 2 тижні я вже обірвала Окіцу і Аварі. Отак було діло. Ну, сьогодні я хочу показати вам Хашимото. Хашимото – це рослина, належить до ранностиглих, до ранностиглої групи Уншіо. Рано стигла група, але ж, як я вам сказала, що все ж таки поки що керує Івасакі. Ось, але я для дегустації, для зйомки залишила 2 плоди. Декілька плодів ми вже обірвали. Я знаю, який він на смак. Класний. Ось, вже плоди такі хрумкі. Вони так вже з'явилася пустота між дольками і шкіркою. Треба терміново обірвати, бо мандарини, коли перевисять, це не на користь смаковим якостям плодів потім. Ось тому Хашимото, ще раз повторююсь, компактна рослина. В мене перше плодоношення, щеплена на цитрумело, рослина нікому не заважає, вона така, от бачите, яка в неї крона, вона не росла, вона вам не виросте тичкою такою величезною. Ця форма мені дуже подобається, от на відміну, бачите, мічуринець, який він плакучий. Теж анонсую вам, попередня буде зйомка, в цьому році багато, він зав'язав більше 30 плодів, я плодів не насчитала. Такий собі, ух. Ну, ще поки що. Ну, звісно, можна щось зірвати, але, в принципі, ще хай повисять трошки, бо вони різного ступеню стиглості поки що плоди я бачу. Ну, тут Хашимото терміново вже треба, терміново зривати. І ще в мене, наприклад, ну, теж досить сорт розповсюджений, Міагава. З Міагавою вийшла така ж сама історія, як із, якщо ви бачили попереднє відео, з клементином комуни SRA-63 і з корсікою, багато плодів порепалося. Ця рослина була куплена дуже-дуже нещасною доходягою. Ось бачите, навіть можна побачити, як вона виглядає. Відсушені гілки відрізані. І одна була
Тоденька нещасна гілочка, яка розвинулась і досить непогано обросла. Після цього обростання це перше плодоношення. Парочку репнутих плодів я зірвала. Багато було репнутих плодів у стадії, ну, зеленої стадії. Декілька було більш забарвлені, їх можна було з'їсти, але були вони кислуваті ще. Зараз побачимо, як ці плоди будуть на смак. Міагава. Це звичайна міагава, не 2.0. Ось, поки що у цій теплиці я вам хочу показати Хашимото і Міагаву. Зараз підемо до іншої теплиці. Теж я віднесу туди ці плоди. Там я ще покажу вам один мандарин. І підведемо на сьогодні підсумок. Ну і ось ще вам додаю до дегустації мандарина Хашимото і Міагави. Додаю вам мандарин Ханий. От, о, дивна річ. У мене майже то, що він підписаний, де ще й написано, що щеплено, помело, бачите. Взагалі, я так можу так сказати, що я уваги цьому не приділяю, бо я рослини не продаю, я цим не займаюся, вирощую для себе. Буває дуже рідко, що я реалізую залишки, там дублі якісь, але ж, в принципі, так я цим не промишляю, тому мені так не дуже воно важливо. Ну, люди питають, якщо я можу відповісти, то я відповідаю. Щеплений ханий – це на помело, перше плодоношення, єдиний плід. Рослина, якщо я вірно пам'ятаю, щось мені таке здається, може хтось мене виправить, це гібрид якийсь. Якогось мандарину середземноморського, не пам'ятаю якого, і з мандарином Кінг. Чому я так запам'ятала? Бо мені дуже це здивувало, що мандарин Кінг, якщо ви бачили попереднє відео, я знімала свій мандарин, майже 800 грамів, великий такий, і щось, ой, сорі, і щось така народилася невелика дітка. Від такого гіганту. Ну, зараз ми зріжемо. Він такий досить щільний, не пустий. Мені щось таке здається, що оця назва його Ханий, яка перекладається як мед, то щось таке повинно бути дуже-дуже завальне. Зараз зріжемо і продегустуємо три сорти. Ось така зараз у нас картина, такий натюрморт. Перше ми зважимо Хашимото. Ну, хай буде 87. Ну, це менше. Я весь час орієнтуюся на більш крупний плід. Все ж таки. Бо це ж перше плодоношення і при повному такому розвитку рослини, розквіті, якщо вона така вже стає доросла, мені все ж таки здається, що плоди будуть більшими. Так, міагава. Плід невеликий, але важкуватий. Бо так шкірка досить щільно прилягає до м'якоті. Бачите, 82. Ну, 74 хай буде. І Ханий. О, 114, дивіться. Ну, єдиний плід. Рослинка невелика, витратила все, що змогла. Все, що змогла надати вона вклала в цей плід. Зараз ми розріжемо. Мені здається, що буде дуже смачно. Ну і бачите, ось така картина. Хашимото.
Кісточок немає, дуже соковитий, дуже запашний, шкірка відокремлюється дуже-дуже легко. Солодкий. Кислинки, ну, практично немає. Він такий на окіцу схожий. Єдине, що окіцу був ще більш рихлий, бо я його перетримала більш на гілці. Але, ви знаєте, не перезрів він. Перегородки класні такі, не відчуваються. Кісточок немає, соковитий, солодкий, свіжий, класний такий новорічний мандарин. Хашимото, дуже раджу. З цим агавою, вона соковита. Бачите, от як воно? О, трохи натиснула, і воно тече. Вона соковита, єдине. А тут, як я вам казала, що дуже багато було репнутих плодів, і рослина їх поставила, я її бірвала, я не поскидала трошки. Перше плодоношення пересихала, і тому шкірка така, знаєте, ну, добре, що вони не репнули ці плоди, але шкірка така прилягає дуже плотно. Треба вигризати. Але смак класний. Слухайте, в цьому році така солодка міагава. Прям цукор. Ну, я навіть не знаю. Хашимото класний. Але це такий, я ж кажу, новорічний мандарин. Мандарин такий справжній, як в радянських, за радянських часів колись були. Вони за смаком. Як кажуть, на них казали раніше, абхазькі мандарини. Оце воно. А міагава солодка-солодка. Класна. Шкірка так дуже... Так, ну, його треба дольками різати. Хоча можна і почистити, мені здається. Ну, погано буде чиститися. От просто цей, не просто міагава сама, вона сама взагалі добре чистити. Ну, повинна чиститись. Але от просто в мене зараз така ситуація з пересушкою, так вийшло. Хани дуже соковите, різався так, що аж і по ножу, і по руках все витікало. І запах, аромат, але, вважаючи, він в'язався в мене і цвів на вулиці. Запилення відбулося по повній програмі. Тому нав'язав, гад, нав'язав, точніше, ну, так, нав'язав кісточок. Але відокремлюється від шкірки добре. І на смак дуже солодкий. Кислинки немає взагалі. Але оця міагава, вона, я б не сказала, що вона на другому місці. Якось мені так здається, що за смаковими якостями, якщо прибрати ці кісточки, а у міагави так, щоб зробилося, щоб шкірка відокремлювалась добре, то це перше місце. Хани і міагава оця у цьому році. Хоча, ви знаєте, і хашимото тут би десь підліз би трошки на цей п'єдестал. Дуже сьогодні задоволена цією дегустацією. Не знаю, єдине, що я, ну, я взагалі не люблю кісточки у плодах цитрусових. Ну, не знаю, мені щось воно так. Я зробила висновок, і, мабуть, у наступному сезоні я не буду цю рослину виносити на вулицю. І побачу, що вона мені зав'яже. А, звісно, хашимото. Ну, міагава ніколи кісточок мені не давала. Хоч вона на вулиці, хоч де б вона не була. І дійсно, ця рослина на вулиці в мене теж стояла. З весни до осені, до пізньої на вулиці. Жодної кісточки. Але, мабуть, ханий має таку схильність. Ну, перше плодоношення, єдиний плід, що казати. Це ще не вирок.
Ну, що казати, дуже задоволена сьогоднішньою дегустацією. Всі три плоди, всі три види, всі ці три сорти дуже-дуже смачні. Так що, самі робіть висновки, але я вам їх раджу поки що. За врожайність, ну, Хани того ж, сказати нічого не можу. Хашимото теж перше плодоношення, але вважаючи, що рослина маленька, нав'язала все ж таки десь біля 4-5 плодів, теж непогано. Ось, міагава вражайна. У мене велика та міагава лиса, вона дуже добре мені показувала врожай, дуже родила гарно. Тому Хани треба спостерігати. Але смакові якості у всіх трьох цих сортів класні. Так що ось так. Далі буде апельсини.